Je tu ďalší diel série Ukrajinský septým. V celku o koničkoch, o práci sa venujem vytváraniu veľkých čísel. Цей суп коштує 36 гривень. Táto polievka stojí 36 hrivien. Цей суп коштує 47 гривень. Táto polievka цей сім стоїть коштує 40. Цей суп коштує 47 гривень. 47. 40. А то сам подобив хибу. Суп коштує 47 гривень. $97. $97. $75. $21. $22. $97. $21. $22. $97. $69. 69 гривен. 9 гривен. Цей обід коштує 69 гривень. Тенто обід стоїть 69 гривен. Так це пише по. Видимо. Цей суп коштує 23 гривні. Tato polievka цей суп стоїть коштує 23 гривен. Гривні. Цей обід коштує 86 гривень. Тенто обід стоїть 86 гривен. Цей обід коштує 75 гривень. Тенто обід. Цей обід коштує 80. 5, тут вам не видим, аси 75. Цей обід коштує 75 гривень. 75 гривень. 75 гривень. Тенто обід. Цей обід. Стої. Коштує. 86 гривень. 80. 86 гривень. 22 гривні та 75 гривень. 22 гривен. 22 гривні та 2 гривні. 22 гривні та 75 гривень. А? Та. 75. 75 гривень. Тенто обід. Цей обід стоїть коштує 69. 69 гривень. Гривень. 86 гривен. 86 гривень. $97. $97. Перфектно.